10376 доз чотирьохкомпонентної вакцини проти дифтерії, правцю, коклюшу та епідемічного поліоміеліту. Саме стільки вкотре отримало Закарпаття від сусідів-угорців. Нагадаємо, що це не перша допомога, коли область отримує гуманітарну підтримку від сусідньої держави. Минулого року це були п'ятикомпонентні вакцини, тепер це чотирикомпонентні. Ціна цього разу склала 5 мільйонів гривень. Утримувачі, а саме представники Червоного Хреста, за останні роки вже налагодили тісну співпрацю із Міністерством людських ресурсів Угорщини. Саме вони, згідно із запитом Департаменту охорони здоров'я, звернулись по гуманітарну допомогу для області. Подальший розподіл вакцин проведе обласна інфекційна лікарня. Так як товариство Червоного Хреста немає фахівців для того, щоб це здійснити, а є спеціалізовані установи, таке як обласна інфекційна лікарня, які це зроблять і розподілять серед районів, медичних закладів районів області. Я думаю, що дуже важливо би було, якби Україна також відновила закупівлю багатокомпонентних вакцин. До 2016 року ми мали ці вакцини, які МОЗ закуповувало багатокомпонентні. Тепер на нараді влітку в Міністерстві охорони здоров'я прозвучало це запитання до міністра охорони здоров'я, що чи будемо ми отримувати в наступні три роки багатокомпонентні вакцини, але відповідь була, що в наступні три роки ми їх закуповувати не будемо. За словами губернатора, Міністерство охорони здоров'я України здатне лише критикувати область за прохання до сусідів. Однак сама держава забезпечити необхідними вакцинами своїх громадян не в змозі. І якщо для здоров'я закарпатських дітей потрібно витримати критику з боку Києва, то він на це готовий. Це не робить їм абсолютно ніякої честі. Не можете самі зробити, не мішайте це робити на регіональному рівні. Щомісячно народжується 1200. І ми не хочемо, щоб хоч одна дитина покинула цей світ, і ми все робимо, незважаючи на критику з боку Міністерства охорони здоров'я, для того, щоб забезпечити дітей і не уможливити їх подальшому набути інфекцію. Звичайні вакцини можуть містити речовину, яка їх стабілізує і консервує. А відтак зрозуміти, на що саме алергія у дитини, не можна. Багатокомпонентний тетраксим це охоплює і тим самим є ідеальним варіантом для вакцинації малечі. Тож гуманітарна допомога від угорців і вчасна, і влучна.